Бойовики влаштували справжнє пекло під Авдіївкою. Нині це одна із найгарячіших точок у зоні АТО. Там позиції військових атакують чи не найзапекліше із забороненого мінськими угодами тяжкого озброєння. Під вогнем також Мар'їнка, Широкине, Гнутове, Гранітне. Загалом за добу 33 атаки. Щодня здригається від обстрілів і Зайцеве. Репортаж Анни Миронюк. Посічені уламками ворота будинків, розбиті вікна. Це наслідки щоденних обстрілів селища Зайцеве. Снаряди розриваються і зараз. Живете ви там вдома? Ні, жінка поїхала. Іноді пострілюють тут. Олександр показував сусідський будинок. Днями у нього влучила міна. Вон, бачите? Ось така вся дірява криша. Обстріли лише посилюються, кажуть військові. Та найчастіше саме з артилерії. Все це от результат 120-х. Міліметрових мінометів. У нас перемир'я, мінські домовленості. Ми відповідь нічого не даємо, а по нам обстріли дають. Артилерії Збройних сил на лінії розмежування немає, запевняють армійці. Собиціям показують відведену техніку. 47-73 на вісті бусоль. Це самохідна артилерійська установка. Вона знищує ціль на відстані 15 кілометрів. Наразі знаряддя відведено. Стоїть від лінії фронту за 40 кілометрів. Техніку використовують тільки для навчань. Ось бійці здають нормативи з управління артустановкою «Гвоздика». Юрій показує, що вміє. Спочатку закидується снаряд сюди. Упирається сюди. Я толкаю його вперед, воно заганяє саме автоматично. Середній норматив 6 вистрілів в минуту. Поки артилерія без діла, військові міняють мастило і деталі. Повернути знаряддя на передові позиції в разі потреби бійці обіцяють швидко. Швидкість даної системи 61,5 км на годину. Це вона по суходолу. 4,5 км, якщо прийдеться долати вплав. От. І відповідно, здійснюючи розрахунки, десь приблизно за годину ми можемо дістатися місця призначення. З Донецької області Анна Миронюк, Сергій Мост, Олександр Ортеменко. Собиція, канал Україна.